Skin ko na nga pala. Tama ko. Pwede siya na. Ну що, всі зібралися? Ходімо. То ти вже їде пішов? Де балкон було місце для оркестру, в тій частині будинку були апартаменти Ганської, а ось за шторами тут є двері, до кінця маєтку це була столова. Частина цього підземного ходу, яка залишилась, була призначена для того, щоб носити їжу. А знизу посипальницю на 12 дружниць. Це було розраховано на близьких членів сім'ї, хоча поховань було лише 5, четверо діток і сам Вацлав Ганський. Але коли в 1916 році старі графи відійшли до Польщі, ці тіла були вивезені перепаковані. Тому тут ніяких трактів немає. Певний час створили тут спортзал. Потім тут зробили склад, де зберігали мінеральні добрива. Ну, тому результат ви бачите. Як дійшло діло, що яка в селі була православна церква, вона була дерев'яна і за радянських часів була зруйнована. І нічого іншого немає. Thank you.
Да, унікальна Україна. І унікальна Україна, да, да, да. Хоча читаю твори Людмили Волошко, ті, що збереглися з газет, з архіву. І ви знаєте, і нинішня ситуація, мені просто стоїть страшно. Що не дай Бог, щоб це так Богу розвивалося, тоді як так. Точно все йде. Вона в своїх навіть віршах пише, і про ту загрозу Сходу, і що, як тоді так само братами називали, від братньої руки лягли, вона так і пише, що все. І критикує цю тодішню Центральну Раду за те, що вона розстріляла полк, розформувала полк Полуботка і Богдана Хмельницького, висела тоді в угоду цій тимчасовому уряду. Те, що нинішня Верховна Рада зрада, я інакше не можу говорити в цьому плані, що сьогодні таке творить. Слухайте,
100 років їй було. Це 17-й рік, вона так насторожує, що події розвиваються в такому плані. Так що Людмила Волошка жив тут, в цьому приміщенні, по крайній мірі, на практиці на цукровому заводі, був міністр першого уряду Центральної ради, генеральний секретарів працював, це Фещенко Цупівський. Знову ж таки, ми нічого не знаємо. Спитаєте поляків, а поляки знають про нього більше. Коли він емігрував в Польщу, це найвидатніший металознавець був на той час у світі. І по його працях по металознавству дуже багато розвивалася металургія і так далі. А ми його не знаємо. В 39-му році, коли відбулося так зване воз'єднання західноукраїнських земель єдиній українській державі з боку радянського, а практично це анексія і виконання договору Молотова-Ріббентропа пакту, то майже його заарештували і, звичайно, доля, як і всіх у центральному уряді, значить, ще так і він. Так і зникли сліди його просто-напросто у радянському. Оце там бачите, що там взяли і мене питали. Це зовсім недавно перезахоронено. Ну я знаю, але його похоронили навпроти. Де хом слави, де совєтські хом слави, де воїни. А це кількість їх і андрушівчани всі, які в роки війни загинули. Ось, ось там. На саму цьому. За що цього озерця? Це озерце було. Оце з нього і діє фонтан. Це зберігся круха, мальчиком, гусоткою. Thank you.
Я вообще, да. Тобі йдуть, Ромчик, ти на мафіозі весьма похож. Я казала, знала. Гарний, якщо навіть той московський поренує, а не перебудує від своїх, то Христав Чепило хай вже буде. Я там не писався, але вони не будуть. Це раз ти мене. Але це не відмовляє. Передача «Унікальна Україна». Ну, ці ходили, махали красиві, то ну, цей репортер каже, цікаво, чи це вони, у них обряд такий навколо, вони хоря входити у сечу, чи це просто вони від нас. Я думаю, що це нереально, тому що це буде. Повністю колекція зібрана у нас в Бердичівському районі. Всі речі старовинні, раритетні, за виключенням, мабуть, ось криниця, макет хати і макет печі. Решта речей старовинні. В нашій хаті дві кімнатки, кухня і світлиця. Тут і старовинні біля хати, стріхою стріхи, колекція коса з гравками. Ну а далі буде дуплянка, ви її називають буде дуплянка. Система проста, примітивна, тут є і лоточок, якщо з прадіду свого розповідав, що чергові збиралися розбирати з лика п'язу. Чому саме п'язу? Тому що це єдине дерево, коли зробить знати коли з часом він відбувається. Кам'яні молоточки, зубила, сокирки. Далі йде досить такий великий проміжок. Зараз зайдемо до костелу, там теж зроблена сьогодні, не дійна школа. Ну і тому, і ви будете.
Варвара Радзивіл, наша землевласниця, вирішила поруч з капличкою побудувати такої ж форми, але в збільшеному варіанті храм. Не пілоту, а якусь школу, як не школу, не готовище. Да. В нашому костелі далі. Але далі, ще ви бачите, храм висотний. Коли розмістилася тут школа, вирішено було зробити два поки. Капітальні, зробили капітальні стелі. Ну, вони думали всіх трьох саджати на місяць, а коли ознайомилися, ось дуже цікава ідея була. Кожна пара незалежно одна від одної. Знаете, это рукой.
використовує місто. Друзі, не розходимося, ходіть сюди зараз, за нами прийде екскурсовод. Візьми. Я просто не спитала перед тим, що це вкусно. Дякую вам. Ми тоді будемо розпочинати. Якщо вам... Привезли скульптури з Західної України, вік яких 300 років. А зупинились ми біля сучасної скульптури, на водній поверхні, вік якої 5 років. А зображує скульптура архімандрита Києво-Печерської лаври Єлісея Плетенецького, який ще на початку 17 століття, 1612 році, розпочав і завершив будівництво в гранітній скелі. Архімандрит Києво-Печерської лаври Єлісей Плетенецький перед тим, як в той час, в час свого архімандритства, спочатку поїхав до Львова, привіз стареньку друкарню, встановив на території Києво-Печерської лаври і на Радомиському папері почали друкувати книги, наукові, церковні, шкільні підручники. Папір того часу виготовляли з природної сировини. Чинько вариться, обвалюється, потім відбується, відбігується. І ось така кольорова пульпа готова для того, щоб в неї виготовляли аркушки паперу. Розмішується дерев'яною ножкою для того, щоб гуща рівномірно розподілилась по всій поверхні рідини. Коли розмішали, тоді для виробництва паперу брали ось такі рамочки. Одна рамочка – екран з натягнутою дротяною сіточкою із зображенням Києво-Печерської лаври стилізованим, три куполи церков з хрестами, яке потім в вигляді водяного знаку залишається на папері.
Радомська паперова фабрика мала ще й інші водяні знаки. Це було стилізоване зображення святого Антонія, засновника Києво-Печерської лаври. І родові герби навіть Єлісея Хмельницького, архімандрита Києво-Печерської лаври. Далі накладали звичайно перфуранці на подвір'я і зачерпувався так званий черпаний папір. Гуща осідає на дротяній сіточці, осідала, а рідина стікала. Коли гуща осіла, а рідина вигляді. Далі накривали цей аркушик паперу ще одним войлоком, ну а звичайно на такому піддоні було декілька їх, накривали войлоком і на таких дерев'яних піддонах переносили під отакий преслінг, оце що за вами поруч стоїть, це преслінг. Дерев'яний піддон переносили на різні дороги, на таку дерев'яну рульку, аркушик паперу в сирому вигляді, притискали дерев'яну рульку до аркушика паперу, закидали кінчиками пальців краї на дерев'яну рульку, притискали і отаким чином знімались з войлоку. І вішають на просихання на мотузочок. При такій температурі, як в цьому приміщенні, сухій і прохолодній, вони просихають добу. Зігнуті і деформовані через добу вони потрапляють під оці вальці, які їх розглажують. Кожен аркушик паперу потрібно розгладити і вирівняти. Після того, як розгладили, вирівняли, ось такий аркушик паперу. Ще звернете увагу ось на ці каси. Я теж вас не здивую, бо ви з Львова. Побували в вогні, в часи, коли спалювали іконою в готелі. В цій залі, на цій стіні, ви бачите українські домашні іконостати, які були написані в 18-му, на початку 19-го століття, українськими народними майстрами іконописи. Тепло, підмайстер зображував одяг і постать святого, а майстер, досвід роботи якого складав 10-15 років, зображував лик святого. Це була відповідальна робота, на лик святого припадає перший контакт людини з іконою. Образ архангела зі стратига Михаїла, який теж постраждав в часи репресій, з ікони зробили віконницю. На обличчі архангела видно сліди мироточення, ікона мироточила свого часу, передбачаючи тяжкі часи, які чекали на людей і на ікони в тому числі. На цій старовинній скрині такі ж старовинні предмети з дерева для насипних продуктів, солі, цукру, дійнички. А на цьому візочку перевозили дитинку по... святих або золотавого, або білого кольорів. Для полтавських ікон характерні м'якість і тілесність. Але на тлі такого безтурботного блакитного неба іноді зображувалась трагічна подія, як на цій іконі 18 століття, на якій зображено побиття архідіакона Стефана, першомученика за християнську віру, камінням, якого юдеї ще в 30-річному віці безпідставно звинуватили відступлені від віри і жорстоко забили. Тому святих іноді на
незважаючи на те, що вийшли того часу, намагаючись додати тілесності образу Пресвятої Богородиці на іконі знамення в центрі і зверху, зображені її щоки рожевою фарбою. На зламі 17 століття розпочинався третій стиль української ікони під назвою «Ренесанс». Ось таке площинне зображення поступово почали замінювати вже на об'єм. В наступній секції частинка полтавських ікон з таким же небесно-блакитним тлом, а іноді вона зображувалася темно-синім в передчутті подальших трагічних подій, як на цій іконі, яка має назву «Моління про час», де зображений Ісус Христос, молитвий в Гефсиманському саду перед Голгофою, будучи Богом і людиною водночас, Господь відчував тривогу і печаль перед стражданнями, просив Бога Отця: «Отче, якщо твоя воля, хай обмине мене чашаця». Отець показав йому чашу, яка символізувала чашу страждань, ангел укріпив його, Господь пішов на Голгофу. А поруч рідкісний євангельський сюжет, де зображений Бог Отець, перед тим, як нанести зображення, тонка смирикова дошка завжди покривалась міцним часниковим розчином, щоб ікона в подальшому не пошкодила шкідниками, від ікон ще потім довго сходив запах часнику. В наступній секції ікони з Галичини, далі Прикарпаття і Закарпаття теж 18 століття. Вони схожі на ікони, які написані на Скульптурщині, в Галичині. Я вийшла на початку 19-го століття в Західній Україні, у нас через пророки дійсні страждання українців. Їх небагато. Оклад ікони, який виготовлялись самих дійсніших одяг, використовувався шовком, самих польга, люди, колодежі, бобуло. На Луганській ікони, небесна блакитна, на подорожніх іконах, як правило, зображена Ісуса Христа і Святого Богородиця, і тоді людина брала ще ікону проблематика Ісуса Христа. Колекція одній Богородиці маленька ікона з рідкісним євангельським сюжетом, який має назву «Зустріч Іоанна та Анни біля Золотих Воріт». Зображені батьки Пресвятої Богородиці, які, зустрівшись біля входу в місто Єрусалим, радісно повідомляють одне одному звістку, якої сповісти ангел. А старовинна ікона зачаття Святославної Святої Богородиці, до якої моляться жінки, які не можуть зачати або принести дитинку, символ ікон Різдва Святої Богородиці. В центрі обрана реалізований образ, де зображена Святої Свята Анна, яка народила Богородиця. А в трирічному віці при Святої Богородиці віддали до Єрусалимського храму, де вона молила, спрацювала до 14 років і займала збивчення Святого Отця. Для дівчат, які хотіли посвятити своє життя Богові, і велика ікона, яка зображує благовіщення Пресвятої Богородиці. Святники ми святкуємо кожного року 7 квітня, і Пресвята Богородиця за молитвою архангелів, які поздравляють її, що вона непорочно почне народити сина. Благовістя, що приніс архангел, стала матір'ю свята благовіщення. А в 14-річному віці Пресвяту Богородицю віддали Йосифові Обручникові, 80-річне Різдво Спасителя, святе сімейство і сон ангелів. Рідкісний євангельський сюжет обріз за бардами, від яких вони загинули, і святим письмом. Проходьте, будь ласка, далі. Наступний образ греко-католицький, який зображує... Греко-католицький образ, зображений святителем чудотворця, виконує різдваний кивот 18 століття, покритий позолотою. Ікона Успіння Пресвятої Богородиці. Такі ікони були написані у 18 столітті, переважно при школі князів Острожських, де спочатку дошку покривали полотном. На полотно наносилась біла глина або природний вапняк. Далі майстер робив різьблення і тиснення. Це була пропітка й довготривала робота, по закінченню все покривалося фарбою позолотою. На іконі зображена Пресвята Богородиця в день свого Успіння, яка за церковним переходом, де вона заснула, Ісус Христос
немає ні тут образу маленької дівчини, і всі относили до правди. Старовинний музей – інструмент із гармонії. Він не дуже старенький, він дуже стійкий. Для того, щоб звучала клавіатура, потрібно накашувати її повітря. Мені за цю жінка сіла, навіть зіграла в годі її дуже зображений Олександр Дзержинський в стилі західної європейського портрету з кандельною пічою, завісою, панталонах і черевиця. Образ святині чудотворця Миколая, на якому майстер. Добрячу частину Лівобережжя і фактично правобережної України. Ну, власне, тоді якраз і правобережні землі після поділів Польщі перейшли до Російської імперії. Відповідно, розвиток греко-католицької церкви, він на тому і припинився, фактично на правобережжі, можна сказати. Ну, спочатку сповільнився, а потім згодом і припинився. Радомишль на той час, з 1746 року, напередодні, будемо так говорити, був центром греко-католицької церкви. Митрополит переміс саме сюди осідок і, власне, тут влаштував, тут, точніше, собі облаштував палац, який не зберігся. І будував також церкву. Зберігся, п'ята школа консисторії, ну, будь ласка. Власне, як палац мається на увазі не зберігся. Має митрополитчий будинок зберігся в сенсі, там внизу. Вибачте, як діючий. Як діючий не зберігся. От, бачите, гранчасте завершення вежі, фактично. Ці трикутні декоративні елементи на фасаді, вони всі характерні для так званого московського або російського церковного стилю. В той час, я вже сказав, 19 століття – це час, коли, в принципі, майже практично вся етнічна територія України, ну, спочатку від Гетьманщини починаючи, продовжуючи згодом правобережної України, вони війшли до складу Російської імперії. Ну, було
Тут немає окуляри, бо тут треба бачити, де стані. Щоб не було. Іра, ти хочеш там тупик чогось. Я через Коростишів хіба проїжджав, коли їхав. Зі Львова в Київ, просто через Коростишів раз поїхав. А ось отак, ось виїхав і все. Так зараз траса йде в об'їзд. Я думав, чи можеш швидше буде, просто спробувати. Швидше не є, бо там ці лежачі поліцейські і так далі. Ну, а чесно, це майже не було. Граніт. О, він же ж Львова, полірований. Російські ставні, бо українські не знають, вчила рідній мові власних дітей і селянських. Олена вчилка дуже боялася впливу російської мови, тому це вже нова церква, була також стара церква.